Окупанти у понеділок 2 жовтня завдали 2 ударів по місту Куп'янськ на Харківщині. За інформацією голови ОВА Олега Синігубова, близько 15:00 армія РФ скинула на місто керовану авіабомбу. Було пошкоджено як мінімум 7 житлових будинків, знищені автомобілі цивільного населення. Внаслідок повторного удару, за попередньою інформацією, постраждала цивільна жінка. Її госпіталізували до медичної установи. Підрозділи ДСНС ліквідовують наслідки влучань.